справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода». І з вами я, її ведуча Ясніцька Леся. 19 лютого у 1878 році Томас Едісон створив музичний програвач, відомий сьогодні під назвою фонограф. Машина, котру створив Едісон, зчитувала дані за допомогою голки зі свинцевого обертаючого циліндра. А першою відтворюваною піснею на фонографі була «Mary had a little lamb». Якої ж погоди очікувати у Тернополі та області, дізнаємося від тернополян. Хмарно, з проясненнями, без істотних опадів на дорогах, ожеледиця. Температура повітря вночі 5-10 градусів морозу, в день від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. По місту. Хмарно, з проясненнями, без істотних опадів. На дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі від 4 до 9 градусів морозу, в день від 3 градусів морозу до 1 градуса тепла. Лютого у 1993 році англійські дослідники Ренольд Фінс та Майк Страут стали першими людьми, які подолали пішки Антарктиду. А у мене все на сьогодні. Я прощаюся з вами. Зустрінемось на вулицях міста і на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.